Вітаю, мене звати Вадим Карп'як, це моя колега Олена Фроляк. Так. І ми маємо сьогодні честь повторити досвід трирічної давності інтерв'ю з президентом і першою леді, пані Олено, пані Володимире, вітаємо. Вітаю. Доброго дня. Ми з вами трошечки більше, ніж 3 роки зустрічалися в такому ж форматі. Ви тоді були кандидатом у президенти, 3 місяці в українській політиці. І я тодішнє інтерв'ю починав запитання, як вам ці перші 3 місяці в українській політиці. Ви сказали 2 важливі речі. Перше, що люди виявляються не такими, як ви про них думали. І друге, що ви почали значно більше цінувати сім'ю. Зараз? Я цього навіть не пам'ятаю. Ми пам'ятаємо. А ми пам'ятаємо, ми все пам'ятаємо. Телебачення все пам'ятає. Так, зараз минуло 3 роки. Сьогодні річниця інаугурації вашої. В країні війна. Ви стали людиною року. Вибір читачів авторитетного журналу Time. Зараз як вам після 3 років і всього цього досвіду? Як вам в українській політиці і навіть не тільки в українській, але й в світовій? Для мене на сьогодні, я думаю, великих змін щодо цінності точно не відбулося. Велика світова політика для мене, перш за все, це місце України, і це правда. Тоді це була більше мрія досвіду політичного, тим більше досвіду дипломатичного у мене не було, від слова зовсім. Да? І на сьогодні я розумію, де місце України. Я чесно виборюю це місце разом з нашим народом і разом з армією. Усіма, тому що в цій війні виборюється місце не тільки на нашій території і не тільки виборюється вся наша земля, а виборюється місце у світі. Місце. Не хочеться, щоб ви розумієте, вибачте за таке порівняння, щоб ми були, знаєте, щось застрягло в зубах великих імперій. Да, ми точно не імперія, і мені це дуже подобається, імпонує, що ми інша держава, абсолютно інша ментальність. Ми не хочемо, навіть якщо б у нас була можливість, ми не хочемо. У нас, як у людей таке відношення, да хай воно там буде, головне, щоб у нас тут було все нормально. Вдома спокій, мир, всі вдома, всі за ось таким столом, але більш в домашніх умовах, як ми з вами зустрічалися, як ви сказали тоді на самому початку. Тому найголовніше місце нашої держави. Це щодо дипломатії, і це наш курс. Я вважаю, що найголовніший наш курс – місце України серед рівних, а це потім проявляється в Євросоюзі, або в тих чи інших оборонних союзах, або в альянсах, або серед гарантерів безпеки. Це інше. Я маю на увазі, це вже результати цієї послідовної політики. Війна, незважаючи на війну, послідовність цю я бачу, і ми йдемо цим шляхом. І на сьогодні я навіть до результатів цієї політики адресую результат щодо того, що ви сказали, людина року, то, що це наші люди, вони люди року. Вся ця заслуга – заслуга нашого об'єднання. Тому всі ордени, медалі, премії, назви вулиць чи площі, які адресовані мені, вони точно адресовані не мені, адресовані всім тим людям, які, але не всім, а всім тим людям, які захищають нашу державу, на кожний на своєму місці, хто в Україні і хто її захищає. Це дуже важливий момент. Суспільство. Різниця, напевно, між громадяни і суспільство. Суспільство тут. Громадяни, хтось поїхав, хтось ще, у кого хтось міняє паспорт. Це інші речі, я не хочу їх характеризувати. Питання не про це було. І так я довго відповідав, вибачте, що... Чому відреагуємо? Що змінилось? Бачите, і відповіді, напевно, змінилось. Так, я чую по відповідях, що змінилося. Багато речей змінилось. Я отримую задоволення від моменту. Що було вчора і що буде завтра. Ми зараз з вами, дружина поруч, ми з вами сидимо
деокупована Київська область, не взяли Донбас. Тобто з речами звичайними є речі стратегічні для мене, як для людини і як для президента. І я від цього моменту отримую все, що можу. Задоволення від позитивних результатів нашої держави. Тому що я не можу отримувати задоволення від того, що хтось заблокований, комусь зле, хтось загинув тощо. Але я живу сьогодні. І найголовніше, що я бачити став краще. Тобто з роками я став бачити гірше трішки, що стосується дрібниць. Але великі речі, мені здається, що далі, що ми хочемо, мені здається, ці речі я став бачити не краще, а в принципі став бачити. Пані Олено, якщо повертатись до того інтерв'ю 3 роки тому, я пам'ятаю, що ви були не в захваті від ідеї чоловіка балотуватись в президенти. Звичайно, зараз про щось жалкувати, напевно, непродуктивно. Пройшло 3 роки, дуже багато чого змінилося, на жаль, почалася війна. Як ви зараз відчуваєте ваші відчуття? Як змінилося життя вашої родини після війни? І як змінились ви особисто? Я також пам'ятаю нашу ту розмову і можу пояснити, чому в мене були тоді такі емоції. Мені здається, як будь-яка жінка, я розуміла, що нас попереду, нашу родину, нас вдвох і його очікують великі випробування, з якими нам потрібно буде якось боротися, жити. Я вже ж, як будь-яка людина, яка хоче спокою, мені цього дуже не хотілося. Але так само я розуміла, що він з усіма випробуваннями може впоратися. Просто я знала, що це буде важко. Легко не було, і зараз вже ж не легко. Ніхто не знав тоді 3 роки тому, що нас очікує найстрашніше випробування, ця війна, яка почалася. І я не можу сказати, що щось дуже змінилося з початком цієї війни. Він як був надійним чоловіком і людиною, так він ним і залишився. Його налаштування не змінилося, його точка зору не змінюється. І родина вже ж, як і всі українські родини, зараз роз'єднана. Тато, ну, вас чоловіка війна практично забрала. Ніхто в мене чоловіка не забере, навіть війна. Але так, він живе на роботі, ми його майже не бачимо. 2,5 місяці ми взагалі не бачилися, так? Спілкувалися тільки телефоном. Зараз у нас було кілька можливостей побачитися. І я вам також вдячна за цю можливість, тому що ми зараз проводимо час разом. Побачення в ефірі. Побачення в ефірі, так. Дякую вам. Це така, знаєте, чудова нагода попити разом чаю. Магія телебачення. Магія телебачення. Дуже вам дякую за це. Не можу сказати, що наша родина дуже змінилася. Можливо, я змінилася. Це ти можеш про це сказати, але я щось не бачу. Ти прекрасно виглядаєш. Виглядаєте дуже добре. Дякую. Тобто ми тримаємося, все добре. В нашій родині так само лад. На жаль, ми не можемо посидіти, повечеряти всією родиною, поговорити про всі справи, щось запланувати. Ні, ну ми говорили по телефону, а що ти зараз вечерюєш, що я вечерюю. Ну, ми розповідаємо. Ти просто не могла поділитися так. Цим зі мною. Вечеря по телефону, тобто така у нас... Але я відчуваю, що щось ти не договорила, щось смачніше. Щось все ж таки ти, да, я не доїв, мені здається. Ну, це все жарти. Тобто, ви бачите, все нормально, жартуємо, але... Дійсно, чекаємо, як і всі, що можна буде об'єднатися знову, як і всі родини в Україні, які роз'єднані зараз, які чекають на своїх рідних, близьких, які хочуть знову бути разом. Перед тим, як перейти до якихось таких важливих воєнних речей, бо про них я теж би хотів розпитати. Пане президенте, а чим ви найбільше пишаєтесь за час свого президентства до сьогоднішнього дня? 3 роки президентства. Чим пишаюся? Ну, найбільше за ці 3 роки. Я думаю, що не зміна повага до наших людей, і це не просто банальні слова, тому що люди, вони ж не тільки у війні, люди в мирний час, люди – це оточення, люди – це ті, кого ти бачиш
І хто за тебе і заради кого ти. Тому люди, напевно, у нас... Я завжди вірив в українських людей, завжди вірив. І ця війна, і ця міцність в об'єднанні, вона ще один або найголовніший доказ, і вже не тільки доказ моїх слів або моєї впевненості, а доказ всьому світу, що в нас такі люди. Я цим пишаюся. Пишаюсь. Добре, я тоді по-іншому спитаю. Ще дві речі. Всього? Я про одну питав. Про одну? Це найбільше. Добре, я тоді по-іншому сформулюю. Що ви вважаєте своїм найбільшим досягненням, що вам вдалося реалізувати за ці 3 роки? Мені складно це сказати, правда. І завжди для мене це була велика складність. Мені про себе говорити складно. Або про мої кроки, або про кроки тих, хто поруч зі мною. Дуже складно. Мені здається, що оцінювати треба будь-який результат, коли ти дійшов до кінця, і цей результат, він абсолютно зрозумілий. Якщо говорити про війну, про те, що відбулося і як це зараз відбувається, треба дійти до кінця. Я вважаю, незважаючи на те тепло і таку майже таку, як літом, погоду, таку дуже теплу весну за вікнами. Ми бачимо в вікнах одне, але не бачимо, що за вікнами в інших містах є конкретна війна. І наша деокупована область нам говорить, що життя повернулось повністю знову, а інформація, яка є у мене, і є, в принципі, у всіх, і у вас, говорить про те, що війна в Україні є. І тому результат і оцінку того, що ми робимо, як це починалось і чим це закінчиться, можна сказати тільки тоді, коли саме це закінчиться. Я думаю, саме так. Резонно. Тому нема сенсу питати і про ваші помилки найбільші, бо ви теж скажете, що ми ще не знаємо, виявиться це помилкою чи ні. Але ви про людей заговорили. Це те, що я би теж хотів спитати. Пригадуєте оцю нашу, з чого я починав, що 3 місяці в українській політиці навчили вас, що люди можуть бути зовсім не такими, як ви від них очікували. І зараз люди – це найбільша цінність наша. Ви опинилися зараз в ситуації, коли з вами залишилось дуже мало людей, які з вами починали ваш політичний шлях. Чому так сталося? Я думаю, що це прекрасний результат. Це правда. По-перше, це говорить про те, що мої пріоритети – це результат і досягати цього результату. І з тими людьми, які хочуть саме такого результату, і їх життя не вимірюється іншими цінностями. Тобто наші цінності співпадають щодо цих результатів. По-друге, політика змінює людей. І я просто так не хочу це банальне слово використовувати, кумовство, але тим не менш, якщо я дійсно так вважаю, що немає дуже своїх і немає дуже чужих в політиці. Тому що політика, вона змінює ситуацію і треба бігти. Війна також змінила, не всі побігли далі. Хтось побіг в інший бік, а хтось там трішки далі, а хтось навіть за кордон побіг. І може навіть зараз біжить, але це ж люди убігають від себе, перш за все, а не від України. Я впевнений в цьому. Тому залишаються надійні чи найнадійніші. І навіть деякі люди мене здивували, які залишились, ми залишились пліч-о-пліч, працювали. Здивували не тим, що я думав про них, що вони кинуть державу або свою посаду. Та ні, я навіть не вважаю щось дуже погане через те, що хтось показав слабкість. А може навіть це не слабкість, може це адекватність була. Я не можу зараз це оцінити до кінця адекватно, я в цьому впевнений.
Тому що ми не знаємо ще раз, чим все закінчиться. Я та впевнений, що буде перемога. Я з цим живу з першого дня. Я в цьому впевнений, ми йдемо саме цим шляхом. Тут немає роздоріжжя і немає альтернатив. І тут у мене немає ніякої дипломатії. Зрозумілий курс. Навіть курс до Європейського Союзу, він, незважаючи на те, що результат і остання точка Європейський Союз, навіть до ЄС ми використовуємо різні шляхи, різні підходи, бо люди різні. То з Росією і з цією війною один курс, один шлях і одне розуміння всього того. Тому зрозуміло, чому і політика, і війна, і цінності, і, напевно, і час. Час змінює людей. І вони змінюються і залишають тебе. Володимир Олександрович, я якраз хочу повернутися до війни і хочу згадати, коли ви стали... Може, ви щось очікували від мене інше? Ви підскажіть. Прізвище? Діагноз. Я не думаю, що прізвище. Ви... Тут тільки один розсинхрон. Ви кажете, що політика змінює людей, а пані Олена каже, що ви не змінилися. Чи це ви для неї не змінилися? Може, я не політик просто. Ну, ти не до кінця політик просто. А ви не відчуваєте себе політиком? Хіба? Я відчуваю себе президентом. Точно. Це прекрасна відповідь. Мені здається, це навіть ваш великий плюс, що ви не до кінця політик. І мені здається, що саме зараз, коли в країні війна, мені здається, це дуже великий плюс, що ви не до кінця політик. Але давайте повернемося до того часу, коли ви стали політиком. Давайте. Я дуже добре пам'ятаю слова Володимира Олександровича, коли ви стояли на трибуні Верховної Ради і казали, що не ми цю війну почали, але нам її закінчувати. Але тоді ви вірили в те, що її можна закінчити дипломатичним шляхом. Сьогодні, коли йде широкомасштабна війна, і страшні руйнування, зрозуміло, що так не буде, і дипломатично ми цю війну не переможемо, переможемо її тільки на полі бою. Коли ви вперше це зрозуміли, коли ви це відчули, і чому ми її не переможемо дипломатично? Коли я це відчув, якщо можна, я сьогодні не буду вам відповідати на це питання. Це я точно розумію, коли порозуміння це до мене прийшло, і точно я розумію, який я вибір зробив, і точно розумію, до чого я став, як відноситись і до чого готувався. І тому я вважаю, що це відповідь не для сьогоднішнього дня. Але тим не менш, дійсно, зміст слів, про які ви зараз сказали чи згадали, він змінився. І не ми починали, це є правда, але нам закінчувати війну. Я можу сьогодні повторити ці слова, це все є правда, але зміст інший, так і є. Не ми починали, і це правда, але нам її закінчувати. Я думав, дійсно, що закінчити можна суто діалогу. Зараз я розумію, що закінчення також буде дипломатичне. Саме закінчення. Але, на жаль, я думав, що це діалог, який, у якого є відповідний термін, що в цьому діалозі можна буде знайти відповіді на багато питань і багато рішень. З російською стороною я дійсно так вважав. А зараз це як автомобіль. І не бензиновий, і не електрокар, і гібрид. Тому і війна така складна. І перемога буде дуже складна. Вона буде і кривава, вона точно буде в бою, але кінцівка точно буде в дипломатії. Я впевнений в цьому, тому що є деякі речі, які, окрім стола перемовин, ми не зможемо завершити. Так і є. Тому що ми ж хочемо повернути все, а Російська Федерація хоче все не віддати. Іншими словами, нічого не віддати. Тому все одно кінцівка буде така. А от якщо повернутися до тих днів перед війною, я пам'ятаю, що ви нервували трохи, коли західні розвідки так наполегливо рекомендували готуватись до вторгнення і казали, що все буде дуже важко. Ви казали, що слухайте, давайте не сіяти паніку, у нас все під контролем. Ви реально не вірили, що почнеться війна? Ну, ми жили в війні. Широкомасштабно. Да, ми жили
в постійній війні, була вона абсолютно гібридна, і ще до цього моменту було багато атак. Ми розуміли, з яких територій, я маю на увазі кібератак тощо. Ви пам'ятаєте, вирубували нам різні сайти і Національного банку, і міністерств. Я вже не хочу говорити про правоохоронні органи і про нашу розвідку, що відбувалося, який був тиск. Він був задовго ще до початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Ми розуміли, що відбувається підготовка та чи інша. Обсяг, чи об'єм, чи нахабність на того, результат чого ми побачили з вами, ніхто не розумів. До кінця. Да? І одна справа, якщо, коли ти розумієш, що з боку Білорусі, напевно, підуть танки. А інша справа, що починається з... Ну, що Росія піде скрізь Білорусь на тебе. Да? А інша справа, коли конкретно з Білорусі конкретно летять ракети. Да? Тобто така різниця, але вона здається, що невеличка, що попереджали або були меседжі, що з того боку може початися технікою наступ. Але різниця велика. Ти воюєш з ким? Ти воюєш з тими силами та засобами, які на території Білорусі, які переходять скрізь Білорусі, йдуть в Україну, або ти воюєш з двома країнами. Диявол в деталях. Тому ніхто до кінця, що відбувається до цього, до кінця ніхто не знав. Це все є неправда. Які б вам розвідки чи нам розвідки не говорили, деталі ніхто до кінця не знав. Всі готувались до різних заходів. У нас була своя підготовка. У різних розвідок різних держав, наших партнерів, була своя підготовка і свої попередження. І більше деталей, ніж знали ми і ніж володіли ми, ні у кого не було. Ні у кого не було. Нічого більшого не виявилось, ніж те, про що нам говорили. І приблизно навіть. така гібридна. Ну, про це можна говорити нам, чесно кажучи, годинами, як це відбувалось. Я би почав цю розмову і про цей наступ з жовтня місяця. Якщо чесно, я так вважаю. Те, як ми готувалися, те, що відбувалося, які були меседжі, які були кроки перші економічні, фінансові, кібер, блокування, дефіцит бензину, як це відбувалося, зменшення обсягів енергоносіїв тощо багато. Я почав вересня-жовтня, отак. Хоча, в принципі, справедливо починати з 2014 року. Але про повномасштабне вторгнення, я вважаю, що все це такий гібридний арт-обстріл, він почався ще восени. Але широкомасштабний наступ почався вранці 24-го. І я би хотіла вас двох спитати. Знаєте, зараз українці, коли зустрічаються, і перше питання – де тебе застала війна? Де ти був? Що ти робив? Одні на Кіліманджаро, другі в Мексиці, треті вдома. Я не знаю, мені позвонили з роботи, і ви знаєте, я на автоматі пішла робити каву в 4-й ранку. От війна війною, а каву треба випити. Ви згадуєте цей 4-та ранку, 24-го? Можете двоє розказати? Перші емоції, перший дзвінок? Ми треті. Ми не були на Кіліманджарі. Ми були вдома. Ми треті. Да. Я теж. Я теж. Вдома була. Всі були вдома. Якщо ми всі вдома, хто ж був з українців на Кіліманджарі? Слухайте, були, є такі були, герої. Да. Ну, о 4-й ранку зазвичай ми, ну, я каву не готуємо. Зазвичай це так. І, ну. Я пам'ятаю, що я прокинулася від дивних звуків за вікном, як усі, мабуть. Темна була ж майже ніч тоді, і я дивлюся, що Володимира поруч немає. Я пішла до сусідньої кімнати, знайшла його, він вже був одягнений в костюмі, але без краватки. Ну, вже ж я зрозуміла, що, ну, запитала, що відбувається, він сказав, тільки почалося. Ну, емоції не можна передати, тому що тут і жах, і заціпаніння. І він це мені сказав і пішов. В принципі, ми більше не можна сказати, що бачились довго. І, чесно кажучи,
Я розумію, що як наскільки в той момент він був як натягнута струна, ми всі одразу зрозуміли, що в принципі життя змінилося назавжди. І от тепер я живу тим, коли він мені нарешті скаже, ну все, скінчилося. Цього всі чекають. Перемога, так. Я вважаю, що, можливо, це я буду не першою, кому він це скаже, тому що він завжди зараз на роботі. Але разом з іншими хочу почути це хоча б по телебаченню. Скажеш? Впевнений в цьому. Будемо чекати. Такі люди будуть вам говорити. Через них вся інформація проходить, через телебачення. Хлопці у нас були чути. Да, це правда. Я вже був, Олена, абсолютно права, я вже був готовий. Я виходив, я отримав дзвінки до хлопків, які ми почули. Я отримав сигнал трішки раніше, коли почались постріли. Навіть трішки ще раніше, напевно. Да. Коли починається підготовка, тобто ми були не готові і до цього за деякий час, тому слідкувала розвідка, слідкували військові. Ми розуміли, звідки може бути ризик наступу, тому одразу, коли там пішла підготовка пострілів і вторгнення, я отримав сигнал, мені подзвонили, я приїхав. Пам'ятаю тільки одне, що я, Олена, в принципі, все сказала, що сказав, треба дітям все нормально пояснити, тому що це війна, не треба нічого вигадувати. Тому що всі повинні розуміти, як себе вести, тому що війна. Ось і все. Дуже пізно я приїхав додому, я пам'ятаю, тому що у нас було засідання, мені здається, і Рада національної безпеки і оборони засідала. Да, ми обговорювали і ці питання, і всі разом підготовлено було всі папери і структура, що ми будемо робити. Ми розуміли, що якщо почнеться, як повинна працювати держава як один організм, де хто повинен бути, щоб забезпечити працювати фінансову структуру, щоб Національний банк, ми ж заздалегідь деякі речі зробили, що стосується і Держрезерву тощо. Тобто все було в безпеці, скажімо так. Тобто ми розуміли ризики. І тому була зрозуміла структура. Це була, мені здається, це було за день до цього, що мені так здається, не пам'ятаю вже зараз, чесно. Але дітям пані Олена пояснювала, так? Так. Ну, їм потрібно було щось пояснити, коли ти їх розбудив четвертій ранку і сказав, на всякий випадок, давайте зберемо речі. Але вони мене навіть здивували. Ну, я намагалася бути енергійною, веселою, нібито нічого такого не сталося. І вони якось дисципліновано виконували всі мої вказівки, швидко збиралися. Вже ж потім, вже через якийсь час, приходить розуміння того, що не знаємо, коли побачимо тата знову, і були такі і сльози кілька разів. Але все ж таки вони тримаються молодці, як тато. Знають, що він витримає, і вони витримають. Пане президенте, раз ми вже заговорили за 24 лютого, а наскільки ми були готові в воєнному сенсі до цього дня, тому що я, наприклад, я живу в Бучі. Для мене стало сюрпризом, як швидко російські війська опинилися в Бучі. Фактично під Києвом, там кілька кілометрів до межі міста. Ми готові були до цього? З точки зору, я скажу вам, об'єму тих сил, які застосувала Російська Федерація, використовуючи абсолютно все, використовуючи навіть резерви, використовуючи таку, знаєте, тиху, ми це називаємо тиха мобілізація. Вона була не гучна, чому? Тому що мобілізація – це коли війна. Війну вони нам не могли об'явити, вони сказали військова операція. Тому ми знаємо, що і була і тиха мобілізація тощо, і багато вони перекинували військ. Зосередження було і в Криму, і в Білорусі, в різних напрямах. Єдине, де ми не бачили збільшення великого – це
Придністров'я. І, а так ми все це бачили. Уздовж кордонів нічого нового не відбувалось, воно як було. Коли було навчання тоді, вони зосередили велику кількість, ще за рік до цього, так воно і не збільшилось. Воно відходили, ротації, приходили тощо. Це дійсно такий великий об'єм. Я думаю, що на сьогодні з таким об'ємом жодна країна Європи не впоралася. А те, що вони заходили, дивіться, це складно сьогодні оцінити, хоча військові, в принципі, військові і аналітики завжди говорили, якщо це буде повномасштабне вторгнення, чому, в принципі, Україна не готова до повномасштабної війни з Російською Федерацією? Тому що просто ми в 28 разів менше по території, хоча при цьому Україна велика. І коли на тебе наступає велика армія, треба... Ти не можеш зосередити сили навколо, наприклад, Києва. Тобі треба дивитись і забезпечити і ППО, скільки б цього не було, ППО, танки, техніка, БМП, тощо, військові, найголовніше, професійні кадрові військові, які сильно відрізняються, як би то не було. Ми вдячні ТРО, але ми розуміємо різницю, і вони це розуміють, це самі ТРОшники. Тому вся ця кількість людей, вся ця кількість техніки, воно як, вибачте, порівняння, як воно розмазано по всій цій території. Все одно так воно і є. Тому що таку територію нам, по нашим цифрам, нам потрібна армія не 250 тисяч, або 260 тисяч, а бойових там було 120 тисяч. Да? От я написав перший указ. Не пам'ятаю, на початку 22-го року, що ми, коли я бачив всі конкретні вже цифри, є у нас гроші, немає грошей, але плюс 100 тисяч на наступний рік. Це був мій указ, але навіть плюс 100 тисяч не змогли би зупинити їх. Не змогли би. Тобто на сьогодні ми розуміємо, що сьогодні це 700 тисяч. Ось ви бачите результат роботи 700 тисяч людей, які воюють. 700 тисяч. Тобто, ну, ось і все, щоб захищати таку територію. Але, тим не менш, це у момент війни. Да? Це те, що сталося. Тому я думаю, що... Так, а вже ж, якщо б у нас були, якщо б ми були, скажімо так, я не хочу зараз обговорювати глибоко питання НАТО, я маю на увазі, але в країнах НАТО є відповідна зброя, є патріоти тощо, є серйозні там ППО, да, які спроможні захистити небо від тих перших ракет, ракетних ударів, завдяки яким ми і втратили, до речі, і ППО, і тощо, і люди стали бігти. Пам'ятаєте, невеличкий був такий хаос, машини, пробки, машини кидали. Це ж все допомагало ворогу, а не навпаки. Тому, чи можна було підготуватись до цієї війни? Я вважаю, що ми були непогано підготовлені. Вони не знали про багато речей. І потім вони отримали все це. І ми всі розуміли, да, я хочу закінчити думку. Так ось навіть при збільшених об'ємах всі аналітики говорили, дивіться, з тим форматом армії і техніки, які є в Україні, вони зайдуть за пару днів. Чому так всі говорили, що за 2-3 дні вони нас захоплять? Зможуть захопити. Тому що ця аналітика, вона відома була. Тепер аналітикам військовим треба буде переглядати свої методички. Все переглянуто, повірте, все підготовлено. І ми так глибоко все розуміємо, що наші американські партнери, коли отримують від нас наші потреби, точно розуміють, що ми розуміємось в цьому детально. Але це великі, розумієте, великі гроші не тільки на переобладнання. Тобто нам треба перейти з радянської всієї зброї, перейти повністю на зразки НАТО. А якщо ти країна не член НАТО, як ти можеш це зробити, якщо тобі не дають ні ліцензії, не продають нічого? Це все було до війни. Тому мало сказати, не хочу цитувати деяких наших партнерів, тоді що? Рийти окопи.
ні, риючи окопи, не можна зробити те, що зробили ми. Неможливо рити, просто рити окопи. Тому що лопатою виграти війну і перемогти неможливо. Вони нам казали рити окопи, а ми їм казали дайте зброю. Слава Богу, що... Я швидше про те, що зараз американські військові аналітики говорять про необхідність переоцінки своєї системи роботи. Бо тільки одна з кількох американських розвідок змогла спрогнозувати шалений опір українців і те, що Росія не піде далі. Раз ми вже заговорили про війну, у нас сьогодні таке камерніше інтерв'ю, у нас така швидша розмова. Але я не можу не спитати про Маріуполь. Що можна зараз сказати стосовно долі наших захисників, тому що це точка, за якою всі слідкують. Я розумію, що багато не можна з причин безпеки цих людей, але якщо щось можна сказати... Можна сказати тільки одне, що абсолютно героїчні люди, не забуваючи, що там всі, там і Нацгвардія, і окрім Нацгвардії, всюди говорили, що там тільки нацгвардійці, я хочу підкреслити, що при всій повазі, але там 400 прикордонників, багато було поранено, загинули, але 400. Там знаходилася велика кількість, також нацгвардійці, десантники окремо, також там поліцейські, навіть представники Служби безпеки України. Там велика, велика кількість абсолютно медики, військові медики, звичайні люди, місцеві люди. І тому там велика кількість героїчних людей. Тому я зараз говорю про те, що всі ці люди абсолютно героїчні. Як це відбувалося, що там відбувалося, це одне питання. Вони захищали Маріуполь. Дуже велика кількість людей загинула, яка наших льотчиків. На жаль, загинули також героїчні, абсолютно героїчні люди, які знали, що складно. Знали, що долетіти майже неможливо. Долетіти до Азовсталі і привезти їм привезти їм ліки, привезти їм харчову продукцію, привезти їм воду, забрати тіла поранених. Все це відбувалось. Дуже багато речей відбувалось, які, а вже ж ніхто офіційно не міг коментувати. Чому? Тому що коридорів, воздушних коридорів до Азовсталі не було через їх потужне ПВО російське. Розгорнуте. Да, і через те, що вони тримали. Ми ж не просто так говорили, дайте нам небо, допоможіть нам, закрийте нам небо. Це ж не просто так всі ці розмови. Не те, що ми боїмось літаків, хоча вони небезпечні. Але ми з вами бачили, вони також боялися летіти, тому що втрачали. Питання було не тільки в літаках, питання було в їх ПВО, питання було в їх ракетах. Багато в чому. І тому ти не можеш просто підійти до Маріуполя. Просто не можеш. Там велику кількість тижнів льотчики на гвинтокрилах, знаючи, що 90% вони не повертаються. Уявіть собі, що робили ці люди. Вони летіли туди. Ми втратили багато льотчиків. Просто є люди, які летіли, давати їм їжу, воду, зброю. І забирали поранених. Втрачена велика... Багато людей. Вони абсолютно героїчні. Тому я, коли ми говоримо про Маріуполь, я хочу, щоб ми говорили про всіх. І що далі? Далі на сьогодні вивезено всіх цивільних людей. Ті, хто були заблоковані на заводі. Евакуація інших цивільних людей, які були біля заводу або які були в Маріуполі, вона розпочата давно вже. Цивільних вивезено, медиків вивезено. Вивезено важко поранених. Вивезено поранених. На цю мить, коли ми з вами говоримо, я знаю, що відбувається також вивезення. Мені здається, що найближчим часом, навіть не днями, я думаю, часом завершиться вивезення всіх. Ну, подивимось. Структура складна. Домовлялись про те, що розблокуванням буде займатися посередники, західні партнери.
Я домовлявся з Туреччиною, з Швейцарією, з Ізраїлем, спочатку з Францією, через стосунки лідерів з Російською Федерацією. Коли ми бачили, що військовим шляхом розблокувати неможливо. Хоча, чесно скажу, я, повірте мені, я не знаю, десятки, сотні разів я детально проговорював з лідерами інших держав надати мені відповідну зброю нашим військовим, щоб військовим шляхом ми дійшли до Маріуполя заради того, щоб розблокувати цих людей. І люди, які готові йти були, вони також були 90% впевнені, що можуть не повернутися. Там абсолютно велика кількість людей, таких героїчних, які хотіли допомогти максимально. Ну, є те, що є. На сьогодні хлопці від військових отримали сигнал, що вони мають повне право вийти і зберегти своє життя. Військове командування, вони передали все це всім заблокованим на Азовсталі, посередником разом з тими країнами, про які я сказав, реально були представники ООН. Ми домовлялися з генеральним секретарем Гутерешем. І ось і все. І на сьогодні вони вивезені або в процесі те, що я вам говорю. А далі все залежить від того, що на себе брала ООН, Червоний Хрест, Російська Федерація, що вони будуть всі в безпеці і будуть очікувати того чи іншого формату обміну. Тобто на сьогодні, я думаю, так, закінчиться процес, яким керує сьогодні розвідка. Цим процесом вивезення, виведення і підготовки до діалогу, до обміну тощо. Це про те, що ви, коли ставимо ми питання, чи тільки військовим шляхом, або є ті чи інші дипломатичні кроки. Війна, і тому є такі випадки, де потрібно, щоб працювала дипломатія також. Будемо забирати їх додому. Це те, що ми повинні зробити. Повинні разом з тими партнерами, які брали на себе відповідальність. От про дипломатію, якщо ви згадали, ви неодноразово висловлювали готовність зустрітися з Володимиром Путіним. Яка мета цієї зустрічі? Ви вірите, що ця зустріч може закінчити війну? Я думаю, в залежності від моменту, коли ми будемо зустрічатися. Мета змінюється. Як і гібридна війна, так чесний гібридний буде мир. І гібридні зустрічі. Наприклад, якщо б ми сьогодні зустрічалися, до речі, питання Маріуполя також був би в адженді. Якщо ми будемо зустрічатись за 2 місяці, 3, може цього питання вже не буде. Може ще буде. Ми не знаємо. Може буде частково. Тощо. В самому початку, якщо б ми зустрічались, ми розуміємо, в якому положенні була Україна. Якщо ми будемо зустрічатися сьогодні, ми знаємо, що окуповано, що де окуповано. Якщо ми будемо зустрічатися за 2 місяці, ми не знаємо, в якому стані все буде. Ну, ми можемо передбачати, що ми будемо робити, і передбачати, який буде результат. Але це також, ви розумієте, це так, подивитись трішки в майбутнє. Це точно не про реальність. Реальність, вона сьогодні, зараз і тут. І тому вирішувати питання щодо обміну, щодо деокупації і щодо миру, да? Зупинення війни. Ось і вся адженда. А вона така і була спочатку. Тобто вона була не така конкретна, напевно, тому що не було конкретики в результатах поточної війни. Сьогодні, коли є та чи інша конкретика, ми розуміємо ті чи інші загрози, ризики, скільки людей там, тут. Від нас багато речей залежить, але й багато речей залежить від Росії. Не говорячи з ними, ми повинні тоді констатувати просто на той результат, в якому знаходимося. От дійшли сюди, ну і стоїмо, чекаємо або стріляємо. Зараз завтра нас, наприклад, артилерією накрили, відступили. Післязавтра пішли знов вперед.
Тому питання у нас є бажання і є свої цілі. Так, ми хочемо повернення територій і хочемо закінчити цю війну. Але як це буде, коли це буде, залежить від часу, коли буде розмова з Путіним. Думаю, що розмова України і Росії, вона точно буде. Ми не знаємо, в якому форматі. З посередниками, без посередників, в широкому колі, на рівні президенти, bilateral, двостороння розмова, або в широкому колі. Дивлячись, наприклад, я вам наведу такий приклад, чи я багато говорю, ні? Я не багато? Тобі можна. Дякую. Наприклад, гарантії безпеки. Важливий предмет, важливий договір, важливий документ. І важливо, щоб він був не папірцем, а реальністю також. Да? Щоб він нам допоміг у майбутньому. Нам, дітям, іншим лідерам держави. Щоб це був такий базис, на якому, який є основою безпеки держави і суспільства України. Сьогодні ми розглядаємо коло гарантій безпеки з держав-партнерів, яким довіряємо. Да? Ми з ними розробляємо цей проект. Ми його розробили. Десь щось подобається, щось не подобається. Ми, як українці, забагато хочемо, вони, як європейці, забагато скептичні. Да? Тому десь там посередині ми знайдемо відповідь. Відповідь важлива, тому що нам потрібно, щоб в парламентах країн-гарантів проголосували цей документ, була ратифікація. Це міжнародний договір. Ось що потрібно Україні. Ми хочемо, знов таки, дуже хочемо, така ціль. Сьогодні це так. Ми хочемо окремий договір. Сьогодні все дійшло до того, що цей договір передбачає коло держав-партнерів навколо України без Росії. Гарантери безпеки без Росії. Буча деякі речі змінила. Час змінює речі. Тобто навіть не тільки куди ми просуваємось, а як себе поводила Росія. Хто готовий сісти за стіл перемов, а хто не готовий. Хто хоче, а хто ніколи не сяде. Різна ситуація, щоденно, від часу все залежить. На сьогодні це один договір. Він зараз розглядається. І окремо повинна бути двостороння розмова з Росією, з президентом Російської Федерації. Що буде після того, коли ми це підпишемо, і який буде цей договір, ми подивимось. Буде потім зустріч або не буде. Буде результат страшного Маріуполя, або Маріуполь, ми зайдемо в Маріуполь, там Волноваха, тощо, на Донеччині, і побачимо 5 буч, не дай Боже. Може, не буде цього після цього. Як вони поводять себе, наприклад, з маріупольцями. Я це сказав, коли було бомбардування, що якщо ми будемо знати, що вони знищили людей, які на Азовсталі, ніяких розмов з Росією більше ніколи не буде. Сьогодні ми бачимо, вони дали можливість, скажімо так, знайшли форму, щоб ці люди були живі. Да? І вони їх вивезли. Далі буде обмін. Від результатів цих процесів також дуже багато чого залежить. Ось про що. Тому мені складно сказати, про що. Ми знаємо, що взагалі розуміння у мене є. Взагалі у мене є відповіді на найскладніші питання щодо Донбасу. Але це ж мої відповіді. Так, а треба ж ще знати відповіді інші. Про щоденну ситуацію ви розповідаєте щодня у своїх зверненнях, пане президенте. Хочу вам особисто, і як журналісти, як редактори, і як громадянка подякувати, тому що вони, знаєте, вони щирі, вони відверті, вони емоційні. Але запитання в мене до вашої дружини. Прекрасно. Пані Олено, ви тоді казали, пам'ятаю, в інтерв'ю. Я, до речі, знову ж таки, коли слухаю президента, остання ваша була, ваш виступ був у Каннах, я вам чесно кажу, я зранку відкрила телефон, читала, повністю прослухала. Ну, реально, просто, ви знаєте, абсолютно людяні, емоційні і такі дуже відверті слова. Світ же зараз дуже складний, світ не готовий слухати і називати речі своїми іменами, але вам це вдається. І пам'ятаю, Олена казала, що ну, спічрайтером президента я, напевно, не стану, але редагувати тексти можу. Так от, хочу спитати, ви редагуєте їх?
Ні, не редагую, і мені здається, вже це мені не під силу було, тому що їхня робота вже сягнула таких великих розмірів. Я, можливо, і фізично не встигла все відредагувати. І мені, в принципі, і не хочеться вже цього робити. Мені здається, що все краще і краще. Ми можемо сперечатися з якихось літературних речей. Мені, іноді мені, іноді замало якихось прийомів, а іноді забагато. Навпаки. Мені здається, з прийомами там якраз все добре. Тоді забагато. Можна було цю метафору тут не використовувати. Занадто багато прикладів. Можна було 3 поставити, а не 7. Дуже довго. Зупинись. Ну, але це вже постфактум. Ми просто обговорюємо те, що вже відбулося. Я думаю, що в мене є інші місії. І вони з командою справляються дуже добре. Так вам тексти не показують до тих пір, поки. І немає навіть такої можливості. Як... Я думаю, що і Володимир не завжди дуже рано бачить всі тексти. Але він завжди видає, як проходить ця робота. Мені здається, це правильна форма. Він завжди каже спічрайтерам, що він хоче сказати тезово, досить сформульовано, там сформовані думки, які тільки треба покласти на папер, а потім його відредагувати вже можна швидко. Ніхто не пише просто, знаєте, хтось сів і написав есе для президента. Такого ніколи не буває. І мені здається, саме і в тому полягає те, що я не можу допомогти, тому що це його думки, не мої. Я могла б їх, можливо, якось оформити, але це в мене вже зайняло більше часу, ніж його помічників. А вам важко даються ці виступи щодня? Для мене важливо не говорити чуже. Завжди було важливо розуміти те, що я роблю. Я не механізм, я не робот, тому я не можу це робити. У мене немає часу писати повністю щось. Найскладніші звернення я витрачаю багато часу. Ну, в порівнянні, я маю на увазі, з іншими прикладами. Для мене важливо, щоб так, мої думки були всі донесені. І ідея промови також для мене є номер один задача, завдання. Бо колектив, якщо чесно, у нас невеликий. Зазвичай це я і плюс один, максимум дві людини. Щодо підготовки тієї чи іншої промови. Тому, ну і більше і не треба, тому що багато людей, багато думок. А тут питання, як донести мої думки і завдяки там, роботі, спільній роботі в команді. Є багато речей, які спічрайтер повинен взяти, зібрати. Поставлено, наприклад, завдання результати роботи Кабінету міністрів, результати роботи того чи іншого міністерства з приводу того чи іншого завдання. І треба отримати і ці цифри, і правильно сформулювати їх. І так людям їх передати, щоб вони були зрозумілі. Люди розумні у нас, але якщо ти щоденно цим не живеш, цією професією, да, або цим напрямком, там, енергетики, сільського господарства. Треба зрозумілими словами людям говорити. Тому що людям потрібно не розживати. Просто найголовніше людям донести те, що відбувається. Цього замало. З Оленою розуміємо, про що мова, тому що ваші щоденні звернення – це ж теж робота. І ми, як люди, які працюємо з інформацією, ми знаємо, що є день плідний, а є день, коли немає що особливо сказати. Так. І як ви собі тоді даєте раду? А вам треба ввечері вийти і щось розказати? Я вважаю так, що я працюю щоденно і не відпочиваю. Значить, мені є що сказати. Іноді дійсно немає, що сказати в новинах. Я розумію, як немає якихось інформаційних. Нічого не сталося. Для мене це щастя, що нічого не сталося. І це добра новина. Так, це дуже добре. Немає новин, це найкраща новина. Сьогодні так, на війні. Але тим не менше, є багато різної роботи.
І я вважаю, що іноді результати цієї роботи, ти щось робив в той чи інший тиждень. Ось результат прийшов сьогодні. Щось точно з'являється, про що треба говорити з людьми. Інша історія в тому, що психологічно це важливо, що я тут, як і ви. Ми звертаємось до людей, вони розуміють, де ти знаходишся, що нічого не сталося. Тому що я думаю так, що якщо б я 2-3 дні не говорив, люди б змогли з цим жити 100%. Але було б дуже багато питань. А куди дівся президент? Щось відбувається в державі, щось не те. І це дестабілізує ситуацію. Тому іноді да, треба говорити з людьми, навіть якщо немає якоїсь інформації, дуже важливо, а вона поточна, тим не менш важливо звертатись до людей. Принаймні сьогодні, до перемоги. До перемоги точно, ми в неї віримо. Хочеться швидше, у мене немає стільки звернень. Я думаю, зверненням ми впораємося. Я якраз хочу про психологічний бік поговорити трошечки. Пані Олена, я недавно брала інтерв'ю в однієї лікарки, і от ми вже закінчували розмову і говорили, зокрема, і про жінок. І я кажу, от як жінкам зберегти здоров'я, тому що ну реально зараз на жіночих плечах дуже багато випробувань. Я сказала, ви знаєте, жінки повинні бути зараз здорові, тому що в нас так уже століттями склалося, що на наших жіночих плечах виноситься дуже багато турбот. Як би ви оцінили роль української жінки в цій війні? Ну, одразу зізнаюся, я завжди високо цінила українську жінку. Я вважаю, що в нас жінки найкращі. І в нас елементарно більше на 2 мільйони в Україні. Тому, а вже ж жінки повсюди. І жінки і в ЗСУ, жінки в волонтерах, жінки в медики, вчителі, всі, хто працює, більше людей працює, це жінки. І так на жінок полягають ще багато чого, що ми маємо робити поза своєю професійною діяльністю. Це діти. І ми всі маємо зараз про них піклуватися. І треба зараз все зламалося, кожного треба годувати, з кожним треба вчити уроки. І це все також ми маємо робити. Але я впевнена, що, по-перше, ми все це відчуваємо, я впевнена, що суспільство це бачить. І ми нарешті після перемоги згадаємо про героїчність наших жінок і вже не забуваємо, не змінити нормативи щодо різниці в оплаті праці. Гендерні дисбаланси. А вона подекуди є 20%, я хочу вам нагадати. І тому я впевнена, що ми перед війною займалися цими питаннями. Впевнена, що після перемоги ми повернемося, і вже це буде не просто якийсь риторичний тема для дискусії, а це вже буде необхідність, тому що ми маємо показати, що ми всі разом здобули цю перемогу. Ну і окремо про здоров'я, мені здається, це важлива дуже тема. І зараз я розпочинаю великий проєкт з цього приводу. Це національна програма психологічного здоров'я українців в цілому. Тому що не хочеться там наврочити, не хочеться казати про страшні наслідки війни, але ми всі отримуємо психологічний тиск. Майже кожен з нас, ми в цьому впевнені, може мати психологічні проблеми і під час війни, і після її закінчення. Є окремі частини населення, які більше, на яких найбільше впливає війна, це діти, це літні люди, це люди, які втратили будинки, свої домівки, люди, які втратили близьких. І це вже ж військові, які повертаються з війни. І це посттравматичний розлад, який очікує на велику кількість людей після війни. Якщо ми зараз нічого не зробимо глобальної системи психологічної допомоги, зараз ми мали це розпочинати, чесно кажучи, ще вчора, але ми можемо мати великі погані наслідки не тільки одразу після війни, а можливо і через 10 років і далі. Всі ці погані наслідки нас очікують, якщо ми зараз нічого не зробимо. То ми зараз розгорнули
велику роботу з цього приводу. У нас є підтримка Всесвітньої організації охорони здоров'я. Ми здобуваємо експертизу та допомогу від країн, які її мають. Наприклад, чудові протоколи в Сполучених Штатах, в Ізраїлі, які багато працюють з військовою травмою. І перша частина, якою ми зараз починаємо займатися, це аудит існуючої системи. Ми маємо зрозуміти критичні точки, в яких в першу чергу ми маємо на яких зосередити свою увагу. І нам з одного боку це велика проблема, з іншого пощастило тим, що mental health і взагалі психічне здоров'я – це основна тема на майже всіх майданчиках дискусійних усього світу. Після пандемії COVID вона піднялася ще на вищий щабель. І, знову ж таки, уявіть собі, ми пережили пандемію, і зараз у нас ще й війна. Тобто наша країна потребує як найбільше цієї допомоги, роботи в цьому напрямку. Тому я прив'язала це до жінок, тому що, знову ж таки, жінки страждають майже в більшості випадках найбільше. Якщо навіть не постраждають фізично, страждають психологічно дуже багато людей. Тому давайте берегти одне одного. Берегти жінок. І жінок в першу чергу. Так, і жінки ж бережуть і нас. В Україні один з найбільших у Європі, якщо не в світі, відсоток жінок військовослужбовців. Вони так нас є, теж бережуть. Так і є. Пане президенте, у нас вже потихеньку закінчується час, але ще на питання. Давайте, вам. Давайте. Три. Поговоримо. Зважайте на це. Ваш час дуже дорогий, дорогоцінний. Ми з вами зустрічалися на початку квітня, ви тоді зустрічалися з українськими журналістами, телевізійниками, і я пам'ятаю, я запитав про те, що для вас перемога на той момент була. Ви сказали, що вихід на межі розмежування 23 лютого до масштабного вторгнення, це вже можна було б вважати перемогою станом на великою. Великою, так. Що зараз, на сьогодні для вас перемога? Я вважаю, дивіться, який би апетит не був у різних прошарків нашого населення, я вважаю так, що найцінніше зберегти більше людей, військових, сміливі люди, які готові віддати життя. Вважаю, що це наша велика цінність і скарб, як показав результат цього вторгнення. Тому вважаю так. Не треба бути дуже жадібними на цей момент, незважаючи, що це не до кінця справедливо. Тому що справедливість, коли ми заберемо все. Точно, наша держава все поверне. Точно. Вважаю, що, в принципі, на сьогодні, щоб зберегти, а це вже питання буде десятків тисяч людей. Тому що ніхто просто так нічого не віддає, але є земля, де вони зайшли і окупували, а є земля, де вони вже вкопувались, вони там стоять, сидять, ви розумієте, да? Вони глибоко в деяких територіях. Тому вважаю, що без зайвих, ще раз, зайвих втрат, я думаю, що вийти на лінію, на цю лінію, яка була 24 числа, я вважаю для нашої держави на сьогодні це перемога. Так не до кінця повернули всі території. Не все так просто. Такі. Але я вважаю, ми ж повинні з вами дивитися ціну цієї війни і ціну кожної деокупації. Все одно все повернеться. Все абсолютно, це вже точно. Ми зламали хребет найбільшої або однією з найсильніших армій світу. Ми вже це зробили. Точно. І, до речі, продовжуючи попередню тему, і психологічно ми це зробили. Це дуже важливо. Вони не стануть на ноги за найближчі декілька років, точно. Але не забуваємо, що всі наші військові, вони так само хочуть жити. Просто у них така робота. Така складна, ну, але вони так само хочуть жити. І такі самі діти, так само розмовляють. І таке сам, так само дивляться на сонце щоденно. І тому для мене було б дуже важливо, щоб ми розуміли цінність кожного цього кроку складного. І ціну кожного кроку як вперед, так і назад. Тому що кроки назад не просто так. Там все це дорого. Дуже дорого. Я про людей.
І тому вийти на цю лінію розмежування, тимчасову лінію, і це буде перемога. Я впевнений, що буде перемога. Це буде говорити про те, що вони нас не захопили, і ми відстояли нашу землю. І тоді ми перейдемо до другої частини. І я б хотів би, щоб розуму у цієї країни було достатньо, щоб другу частину ми проговорили за столом перемови. Ось на що я надіюся. І щоб результатом цієї розмови стала остаточна справедливість. Ось і все для нас. А ми її точно в нашій державі розуміємо однаково. Так я вважаю. Ну як буде, хто знає. Пане президенте, ви кажете, що щоб стало розуму нашій країні. Я хочу якраз трошечки підв'язатись до цієї теми. Не нашою. Ну, ви так сказали, ні, я хочу уточнити. Щоб розум був у Російської Федерації. І щоб вона зрозуміла, що другу частину ми повинні вирішити наших відносин за столом перемови. Нашій державі достатньо розуму всього вистачить. Вистачило. Да, да. Але все-таки хочу вас спитати, знаєте, про що сьогодні дуже багато, забігаючи, звичайно, трошечки наперед, і зовсім не сумніваючись, що перемога буде, і ми в неї віримо. Знаєте, якщо брати приклад Російської Федерації, яка в складі Радянського Союзу, ну, вона ж виграла в Німеччині, правильно? Але по великому рахунку сьогодні вона програла, вона скотила диктатуру, вона втратила економіку, ця пропаганда. Росія наприкінці всього програла. Як нам виграти, але не програти? Перемогти, але не програти, ну, в перспективі. Як нам перемогти, а не програти? Я вважаю, що якщо ти переміг, ти не програв. І Олена має на увазі, наскільки я розумію, довгостроково, щоб не запаморочилася голова від успіху. Від перемоги, від успіху. Зараз ми в центрі світу. Ми в центрі світу. Я б хотів би не втратити наш статус. Ми багато за це всього віддали. Вже віддали. І людей, і сил, і часу. Це найдрібніше, але тим не менше. Це все одно розвиток держави. Да? Тому пам'ятати, напевне, завжди цінність в цих втрат. Я думаю так, що Росія найголовніше, що вони просто дітей одягали в радянську форму. Форму армії, яка перемогла нацизм. Мені здається, що вони от це відношення, розумієте, створили культ, не розуміючи цінність цієї перемоги. Створюючи культ всередині Російської Федерації, не розуміючи, при цьому паралельно воюючи з нами, не розуміючи, що цінність перемоги над нацизмом був об'єднаний світ. Об'єднаний світ, абсолютно. І ось такі речі. Цінність людини. Тобто, як вони кинули цих людей, своїх військових, яких ми зрозуміло, що ми воювали з ними, зрозуміло, що вони гинули, їм було все одно. Все одно. Нещодавно мені тільки сказали, що вони зараз вже думають про те, щоб забирати трупи. Уявіть собі, коли почалась війна. Вони просто робили вигляд, що немає ніяких трупів. Потім, коли почали визнавати, вони брали трішечки. А зараз тільки вони починають думати над тим, щоб все ж таки забрати. Ми підключали і ООН, і Червоний Хрест, ми казали, мішки, ну заберіть, гори. Гори трупів їх військових. Тому от, мені здається, все ж таки цінність людей, вона важлива. Не втратити голову, пам'ятати, чим кожна війна, чим кожна окупація, чим кожна агресивна політика може закінчитися. Що всі ці перемоги, як то для них перемога окупації Криму або Донбасу, вони дуже тимчасові. Абсолютно. Я в цьому впевнений. Абсолютно. Тимчасово в історії навіть не слід, а так щось ляпнули. І все це повернеться, бо це є наша територія. Ну, думаю саме так. Не знаю. Повернеться обов'язково. Ну, а повернеться точно. Дивіться. Повернеться точно. Я в цьому впевнений. З нами найголовніше. Правда. Дуже ж, ви знаєте, яка повага до українців? Як це зараз
Україна, як це модно. Навіть ті люди, які нічого не зробили для армії, все одно їх за кордоном зустрічають, і українець, да. Герой. Дай герой, дай потисну, дай обійму, дай допоможу, тощо. І приємно, що нас не зустрічають, дайте допомогти. А зустрічають з повагою, а потім можемо чимось бути, можемо чимось допомогти. Різний підхід. Повага. Повага, сила, а не слабкість. Важливо не втратити, хотів сказати, не втратити такий статус. Це, напевно, не статус. Не втратити оцю сучасність, оцей прояв України як народу. І дивіться, об'єднання України вийшло. І війна, яку ми не можемо програти. Чому я хотів вам сказати? Тому що війна не проти Росії. Війна з. Це різні речі абсолютно. Я точно собі розумію різницю. Це війна не проти Росії. Війна з Росією за Україну. Це вже говорить, що у нас правда. Ми за своє воюємо. Важливо. Це сильна дуже позиція. Ти не агресор. Не кудись там прийшов. Ні-ні-ні. Я за своє, але з тобою. Війна за незалежність. Не можна програти. За незалежність України. За нашу свободу і суверенітет. Все за своє. Дуже важливий момент. Це і, до речі, і психологічно те, що говорила Олена, що психологічно люди повинні розуміти, що відбувається. За своє не можна програти. Чуже, ну, певний, хтось вирішив забрати чуже, ну, забрав, на жаль, а не забрав, ну, знаєте, як воно відносно, а ну, воно ж не моє, таке і відношення. А своє не можна віддати. Важливий момент і відстояти його, і віддати майбутнім поколінням. Да. Дякуємо вам. Дякую. Дякую. Слава Україні. Героям слава.